Строковики понюхали пороху. На полігоні у Гончарівському Чернігівського району організували стрільби з автоматів для бійців елітного підрозділу українського війська, окремого президентського полку імені Богдана Хмельницького. Більшість строковиків ледь не вперше взяли до рук бойову зброю. Як це було, далі в сюжеті. Бійці підписуються за отримання патронів, заряджають магазин та йдуть на вогневий рубіж. Коротка підготовка, інструктаж від керівництва та команда до бою. Більшість строковиків ледь не вперше взяли до рук бойову зброю, адже служать у війську хто місяць, а хто два. Володимир на їхньому фоні боєць досвідчений, служить вже 11-й місяць і знає, як поводитися не лише з автоматом. За 10 місяців служби мене навчили вправно володіти зброєю, в основному моєю штатною зброєю АК-74, а також озброєння БТР-80, КПВТ і ПКТ, кулемети. Бійці президентського полку тиждень на навчаннях у Гончарівському. Їхні командири кажуть, життя в польових умовах та практичний вишкіл на полігоні – невід'ємна частина підготовки строковика в умовах війни. Відпрацювання нормативів з тактичної підготовки, з розвідувальної підготовки, розвідка цілей, відпрацювання нормативів з тактичної медицини, надання первинної медичної допомоги, евакуація пораненого з поля бою до медичного пункту батальйона. Ну і відповідно предмети бойового забезпечення, інженерна підготовка, захист від зброї масового ураження, технічна підготовка, водіння. Все це входить в комплекс, скажімо так, заходів. Чим більше вони будуть відпрацьовувати такі задачі, тим більше вони будуть себе легше відчувати в таких надзвичайних ситуаціях. Після занять в полі строковикам дали короткий перепочинок та почастували гарячим обідом. Попереду в них життя в наметах та продовження бойової підготовки на полігоні.